приємно, що мій проєкт розпочинає наш захід. І сьогодні я хочу вам розповісти свою ідею «Віртуальний локальний друг». Цього року ми маємо нову хвилю проєкту, пов'язану з розвитком молодих дизайнерів українських. На меті даного проєкту є привернення уваги до психоемоційних станів. Повлияв ли регіональний історичний костюм на моду сьогоднішнього дня? От баланс мужського-женського дизайну, модульний конструктор вуличних меблів і композиційних інсталяцій на прикладі периферійних частин міста Києва. Це велика ніша, це новий ринок, це нові можливості. Майбутнє саме за такими проектами, які розвивають як культуру, так і креативних індустрій.